напередодні дня народження нашого рідного міста, вирішили об'єднатися в одну сім'ю. Прекрасна пара Дмитро та Анастасія. Сьогодні той день, коли поєднаються два серця і зав'ються один. Я прошу скріпити вашу взаємну згоду вашими підписами. Треба зрозуміти, що наше комунальне підприємство «Бюро технічної інвентаризації», воно підпорядковано департаменту адміністративних послуг. Відповідно, це департамент, який надає адміністративні послуги, в тому числі відповідає за центри надання адмінпослуг. І, відповідно, зараз ця пілотна послуга, вона надається «Бюро технічної інвентаризації», але ми ближчим часом перейменуємо зазначене підприємство, і воно буде називатись «Підприємство з надання адміністративних послуг». Бачимо досвід зарубіжних країн, і в Україні, де є послуга «Шлюб за 24 години», вона так само користується послугами.